План дій для Вашингтона. Адміністрація Байдена вкотре запевняє, здатна допомагати обом стратегічним партнерам одночасно і Києву, і Тель-Авіву. Цей меседж, зокрема, чуємо від президентського радника із національної безпеки Джейка Салівана. Тож, якою буде тактика щодо України, дізнався наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Як, допомагаючи Ізраїлю, конфлікт там може загостритися, затягнутися. Штати можуть втримати баланс і не скоротити при цьому допомогу Україні. Це тема, яку зараз багато обговорюють у Вашингтоні і тут в Конгресі, здебільшого в закритому режимі, адже законодавці проводять непублічні консультації з Білим домом, шукають цей формат нового пакету. Ну і на експертному рівні. І від дипломатів та політиків відставних почуєш набагато більше, адже вони не зв'язані обмеженнями, які привносять чин, ранг і посади, можуть бути більш відвертими. Отже, я почув думки щодо перспектив підтримки України Штатами від тих, хто беззаперечно на боці України і хто на своєму рівні за цю підтримку, як може, агітує. Всі відповіді, пропозиції, прогнози дивіться просто зараз. Попри всі голоси критиків, і що політична ситуація у Штатах змінюється, і що «America first», тобто Америка має бути на першому місці, Україна залишиться серед пріоритетів. Оскільки ця війна не наша внутрішня проблема, все набагато масштабніше, чуємо від дипломатів. Цей український бій стосується кожного. Бо якщо Україна не відіб'є вторгнення, не переможе, якщо не зупинити хвилю агресії, то тоді всі інші відчують її на собі. Тож це має бути в інтересах усіх. Саме на цих аргументах ґрунтуються прогнози, що Штати за будь-якої ситуації продовжуватимуть підтримку України, що черговий транш точно буде. Тим більше, що озвучують ці прогнози люди, які про настрої в Конгресі знають не з газет, а із перших вуст. Ми маємо досить сильну двопартійну підтримку, особливо в Сенаті, але у Палаті представників теж. А щодо пакету допомоги, то переговори тривають просто зараз. Я буквально щойно за декілька хвилин до того, як зустрітися із вами, говорив із старшим помічником дуже впливового сенатора. Ці переговори відбуваються прямо зараз між республіканцями та демократами у Капітолії, а також між першими особами Конгресу та Білого Дому. І не схоже, що там немає плану. Якщо представити розвиток подій, то я спрогнозував би, що Сенат першим подасть якийсь перехідний документ, що включатиме певні кошти для України. А потім, може, через кілька тижнів після цього у Палаті представників зроблять спробу проголосувати. І тоді, в якийсь момент, коли конгресові маневри закінчаться, я думаю, ви побачите гроші. Саме тому серйозні політичні експерти, і, зокрема, сам Пітер Роук, радять не особливо довіряти соціологічним опитуванням, які постійно з'являються в пресі щодо ставлення американців, щодо продовження підтримки України. Цифри в різних виданнях різні, і цьому є просте пояснення. Я бачив багато різних цифр, все залежить від того, як ставилися запитання та їх послідовності. І тому я просто закликаю всіх, коли вони дивляться на дані опитувань щодо України, розібратися, що це за опитування, перш ніж робити якісь висновки. Ну ось, наприклад, якщо ми побачимо, що, скажімо, від 40 до 45% республіканців за підтримку та допомогу Україні, що, як правило, фіксують останнім часом опитування на цю тему, то я би сказав, що це відносно здоровий показник, тому що підтримка Києва під час війни тісно пов'язана та ототожнюється із президентом Байденом. І я не можу назвати жодного іншого прикладу, де опозиційна партія, республіканці та їхні виборці на такому рівні підтримують політичні рішення, настільки пов'язані із Білим домом. Запитаєш про податки чи міграцію, не знайдеш і 10% республіканців, які підтримували би чинного президента. Тому, думаю, 40-45% насправді велика цифра, оскільки означає, що значна кількість республіканців готова і далі підтримувати Україну. Зберігати цю підтримку навіть не стільки серед політиків, скільки серед їхніх виборців, називає ключовим завданням Пола Добрянський. Тому так важливо і так постійно звертатися напряму до американців, пояснюючи, чому така зовнішня політика, чому з'являються ті рішення, які ухвалено. І це не питання, щоб десь виступити з промовою чи провести двосторонню зустріч. Це має бути постійний наратив, щоб заручитися підтримкою американської громадськості на довгострокову перспективу. Тому що мова ж не тільки про час, поки йде війна. Буде ще й час для відновлення України. Потрібно буде залучити бізнесменів із Америки та інших країн. І тому підтримка тут потрібна не лише тут і зараз, але й на майбутнє. Потрібні і постійний діалог, публічна дипломатія.
головним підсумком якої, якщо реалізується українська програма «Максимум», міг би стати Вашингтонський саміт НАТО, який за рік прийматиме Америка. І у дипломатів щодо нього дуже великі очікування. Все рухається у напрямку саміту НАТО у 2024 році. І від низки українських посадовців чуємо невирішальну важливість того, щоб Україна стала частиною Альянсу. І що цей процес, процес вступу, має просуватися максимально швидко. І як частина цього, Україна стурбована необхідністю гарантій безпеки. Ми більше не можемо довіряти лише заявам. Пам'ятаєте Будапештський меморандум? Він начебто закріпив якісь безпекові гарантії, але насправді це нічого не дало. 2024 – рік великих можливостей. Оскільки США приймають цей саміт, і саме тут він буде вирішальним з точки зору позиції, яку ми займаємо щодо приєднання України, безпосереднього вступу до Альянсу. Коли, зрозуміло, це не має бути другий Будапешт. Лише коли ти є частиною НАТО, стаєш і частиною системи, в якій існує жорстка і ефективна система безпеки. І Україна може зробити до неї свій внесок. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».